Майстер-клас тривав близько години. Костянтин Лінартович розповів про основи дубляжу, роботу над озвученням фільмів, дав практичні поради з акторської майстерності. Майстерність акторська у нас давно на тонуванні. Те, що ми робили колись фільм, да, ще, боже, 60-ті роки, у нас ішли фільми. І актори вміють дублювати. Тетяна Гринтус навчається в Тернопільській школі номер 22. Грає в Народному театрі «Дивосвіт». Під час майстер-класу прочитала байку Леоніда Глібова «Орачі і мухи». Був-був, раденький, що дурненький. Хоч довгий ніс, та розум коротенький. Мені звернули увагу на те, що треба більше бути живою, говорити простіше, без всяких заготовлених речей. Чесно, мені це дуже помогло, тому що я привикла, що в мене йде, починається байка, я включаюся в роль, але я говорю її так, ніби завчено дуже. І я зрозуміла, що треба більше живішою бути. Юрій Левицький з 22-ї Тернопільської школи теж грає у театрі «Дивосвіт». І п'яніло вдвох, без вина, а у серці штурмило, як в морі, так буяла навколо весна. Стоп! Дуже добре. Чи не прочитав прозу свого персонажа, якого відіграв в театрі «Дивосвіт», він лежав в окопі і знайшов листа, якого він писав своїй коханій дівчині. І саме цей лист я був якраз його розказав. Мені зробили зауваження, можна сказати, бути більш відкритим, не боятися сказати і бути самим собою, не бути наіграним. Костянтин Лінартович проаналізував етюди юних акторів. Навики по акторській майстерності, звичайно, всіх різні. І тому, щоб їх реалізувати, ось у нас зараз ще буде запис, і я ще буду з ними підпрацьовувати і побачу, хто на що може. Тому що не можуть всі однакові бути. Може людина мати бажання, але не виходить. Це не значить, що її треба відштовхувати, треба здавати їй можливість одного пробувати реалізувати себе. Костянтин Лінартович запросив дітей взяти участь у кастингу від дикторів і акторів дубляжу для українських мультфільмів і фільмів. Христина Ясній з Тернопільської школи номер 16 пішла на прослуховування першою. Чого являєшся мені у сні? Чому звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні? Сумні, немов краниці дно студенне. Я займаюся акторством 3 роки і так, я мрію стати акторкою. Знала про цей кастинг і вирішила попробувати. Хвилювалася, але мені сподобалося. Надіюся, я прийду. Діти представляються і читають те, що вони хочуть прочитати. Чи то вір, чи то байка, чи то проза. А я мушу, тобто збираємо базу даних для того, щоб діти могли потім брати участь у зйомках фільму, можливо, в дубляжі, в озвучці, яка може тут відбуватися, вона буде в Тернополі відбуватися. І це важливо. І нам треба потім шукати, тому що ми зразу будемо брати дітей, які вже щось проходять, і ми знаємо їх. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини.